Ця інсталяція насправді бере за душу. Ці величезні капкани з'явились у серці Львова не просто так. Це символ пастки, у яку потрапили українські політв'язні у Росії. Офіційно їх 86. Саме стільки муляжів на площі Ринок. Військові та активісти, українці та кримські татари. Ще приблизно 200 людей силоміць утримують на непідконтрольних територіях. В окупованому Криму систематичні обшуки за політичні та релігійні погляди. Кримського татарина Ремзі Меметова серед ночі забрали з дому російські силовики. Його історію розповідає син Ділявер, активіст організації «Кримська солідарність». Каже, батько – кухар і організовував мусульманські свята. Після 4-годинного обшуку батькові сказали приїхати в управління ФСБ для того, щоб підписати якісь документи. Казали, що це всього лише формальність, і через 15 хвилин відпустять. Ці 15 хвилин тягнуться вже 3,5 роки. За нібито тероризм Ремзі отримав майже 9 років за ґратами. Розповісти про рідну людину у неволі прийшов і пан Решат. Його сина, активіста Рустема Емірусеїнова, теж звинуватили у тероризмі. Він вже 7 місяців у неволі. Кожен обшук вони розраховують, що пройде тихо. Вони забирають телефони і всю техніку, щоб не встигли подзвонити, нікому повідомити. Але в більшості випадків встигаємо подзвонити. І буквально за 5 хвилин обдзвонили ціле село, і сотні людей прийшли до нашого дому. Це і в інших випадках так. Аби підтримати політв'язнів, львів'яни у наметі поруч із інсталяцією писали листи зі словами підтримки у тюрми добранців Кремля. Я побажала їм повертатися живими, то щоб живими та здоровими, та те, що ми їх чекаємо у рідній Україні. Активістка глобальної акції «Save» Олег Сенцов Олександра каже, підтримати бранців Кремля може кожен. Всі поштові адреси, на які можна писати, є на нашій групі. Ви можете самі написати напряму або написати в Центр громадянських свобод, ми передамо ці листи. І так само ви можете підтримати, наприклад, родичів політв'язнів, як організацію, в них є можливість спільнокошту. Окрім інсталяції, рідні в'язнів та правозахисники провели і прес-конференцію, аби привернути увагу влади до усіх тих, кого утримує Росія. Наталя Лазарович, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.